Чергового закладника наркотиків впіймали у Стрию. Чоловік сам себе видав, адже коли він побачив поліцейських, то почав тікати, викинувши по дорозі ніж та мобільний телефон. Наздогнавши втікача, правоохоронці виявили в його телефоні фото з позначенням геолокацій. Як з'ясувалося, чоловік через Телеграм повідомляв клієнтам місця, де залишив наркотики і психотропи. Загалом правоохоронці виявили 27 закладок з амфетаміном, солями PVP та канабісом. Усе вилучили та скерували на експертизу. Підозрюваному ж загрожує до 10 років тюрми.